хочу запросити вас в Асканію 21 вересня на дуже круту подію. Це фестиваль ініціатив об'єднаних громад Херсонської області, який відбудеться саме тут, на локації Туристфест, де ми зараз знаходимося, в Асканії. І відбудеться це в рамках проєкту «Голос громади у місцевому самоврядуванні» програми «Добре» в Херсонській області. Ми запрошуємо біля 300 представників різних громад нашої області для того, щоб вони могли представити свій досвід впровадження проєктів і ініціатив, передати цей досвід тим громадам, які не є учасниками проєкту, обмінятися цікавинками, форматами, які використовують громади для того, щоб активізувати людей і залучити їх до вирішення місцевих проблем або до розвитку громади. В нас відбудуться виступи голів громад з такими, знаєте, рецептами успіху. І знову ж таки будуть говорити про досвід. В нас відбудеться жива бібліотека за участю цікавих живих книг, якими стануть Бері Рід, директор програми «Добре», Юрій Гусєв, голова Херсонської обласної адміністрації, та Наталка Черношенцева, експертка з гендерної політики. Ми запрошуємо всіх на пікнік ідей, де ідейники представлять свої проекти і будуть змагатися за грошову винагороду, яку зможуть повести з собою і реалізувати це у своїй громаді. Самі громади зможуть презентувати у форматі ярмарку свої напрацювання, свої гарні практики залучення людей до життя громади. Громадські організації зможуть запропонувати майстер-класи на різні теми. Вони можуть бути і творчими, вони будуть освітніми. Звичайно, ми запропонували включити в програму, і це буде спортивна локація, в нас відбудеться футбольний турнір. І в нас буде живе спілкування між тими, хто хоче розвивати свої громади. Має бути дуже цікаво, змістовно. Тому ми запрошуємо використати таку можливість і свій вихідний день провести саме в Асканії, приїхати до нас і стати частиною фестивалю і дізнатися про те, що робиться в тих громадах, які вирішили змінювати своє життя за допомогою і за участі людей, власних ресурсів і тих ідей, які є в кожній громаді.